Так, росіяни знову атакували столицю шахедами. Це давайте одразу зазначимо про ті атаки, які ми вже з вами чули, і вони закінчилися. Отже, безрезультатні атаки на Київщину. Ще на підступах до столиці ППО виявили і знищили всі ворожі дрони. Попередньо без жертв та руйнувань, але дані досі уточнюються. Про це повідомив начальник МВА Сергій Попко. Та закликав при нагоді подякувати бійцям протиповітряної оборони донатом. Обов'язково так зробіть, задонатьте на Збройні Сили України, нехай повітряні сили якомога більше засобів для збиття і дронів, і ракет закуповують.